На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Віктор Поворозник. Про все найважливіше за 7 днів в одній програмі. Сьогодні ви побачите. Прикарпаття попрощалося ще й з одним загиблим героєм. Петро Остап'юк брав участь в антитерористичній операції. Про коригування діючого тарифу на послуги із захоронення твердих побутових відходів та послуги із утримання будинків і прибудинкових територій. Влада компенсовуватиме українцям витрати на комунальні послуги. Зросли тарифи на електроенергію. З 1 червня українці платитимуть за світло більше на 10-40%. Куди зникає дорожній матеріал? Під час ремонту міських тротуарів та шляхів комунальники знімають бруківку і плитку. Місто Печеніжині таки буде. Пошкоджена стихією переправа у 2008-му почне пропускати транспорт 6 років по тому. Про це та інше детальніше. Прикарпаття попрощалося ще й з одним загиблим героєм. Старшина Петро Остап'юк брав участь в антитерористичній операції та загинув поблизу міста Слов'янська на Донеччині. Загиблого бійця з Коломийщини провели в останню путь рідні, друзі та односельчани. Петро Остап'юк прибув додому найпізніше з усіх 6 прикарпатців, що загинули під Слов'янськом ще 29 травня. Повернувся 25-річний юнак із Донеччини вже у Цинковій. Тіло 5 днів не вдавалося вивезти із зони бойових дій. Прощалися з героєм символічно. Спочатку біля обласного управління МВС, потім відспівали юнака вже вдома в селі Торговиця Коломийського району. Людей, які прийшли провести в останню путь юнака, було близько тисячі. Серед них родичі, близькі, друзі, співробітники правоохоронних органів, бійці спецпідрозділу «Беркут», представники влади та односельчани. Серед них – сільський голова Торговиці. Він каже, що Петро був безвідмовною та наполегливою людиною. Хлопець був світлою людиною. Ніколи від нього не виступало ні агресії, нікому він злого не зробив у селі, тільки добро. Він завжди був світлим навколо, в нього завжди були добрі люди. Він був великим воїном, він був достойним воїном, він виконав свій обов'язок військовий і присягу до кінця. У зону воєнних дій Петро Остап'юк поїхав добровільно. За словами односельчан, він був сміливим та по-справжньому любив Україну. До початку червня планував повернутись до рідного села. Петя був мені троюрідним братом. Він був дуже мені близькою людиною. Він був добрим, хорошим. Часто зустрічалися. Хлопець усього себе присвятив службі. Ні дружини, ні нареченої не мав. У великій скорботі за ним залишились батьки, брати та сестра. Рідні та близькі не можуть оговтатись від страшної втрати. 16 червня Петрові виповнилось 26 років. Висловлюємо свої співчуття рідним загиблого. Thank you.
5, 6 і 7 червня на Коломийщині Дні жалоби. У зв'язку із загибелью підполковника Тараса Синюка, командира батальйону 95-ї бригади ВДВ, який захищав незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, брав участь в антитерористичній операції на території Коломиї і Коломийського району, оголошено триденну жалобу. У суботу, 7 червня, коломияни провели в останню путь свого героя. 34-річний підполковник Тарас Синюк загинув на сході під час виконання антитерористичної операції. Попрощатися з славним земляком у Кафедральний собор Преображення Христового у ГКЦ прийшло кілька сотень людей. Це рідні, друзі, знайомі, бойові побратими, влада міста і району та просто небайдужі люди. Сусід і друг сім'ї загиблого Ігор Скрипнюк пам'ятає Тараса з пеленок. Він ще не народився, я вже знав тата і маму. Легенько і маком пішов до гори, виріс, вивчився, все так нормально було. Ну, ніхто ж не думав, що буде зараз отака, що у нас зараз робиться. Ну, бід в серці, бід просто є і все. Ну, не можна, як таких дітей молодих ховати? Куди батьки переростають дітей? Це неможливо таке. Я просто не вірю, що він мер. Треба, щоб в Криму тоді відразу перестріляти тих, що прийшли градицю. І було б спокійно тепер. Народився Тарас Синюк 22 червня 1980 року у Коломиї. Навчався у середній школі номер 6. Після закінчення поступив у Одеський інститут сухопутних військ України на аеромобільний факультет. Навчання закінчив із золотою медаллю і за направленням у званні офіцера розпочав військову службу на посаді командира взводу у 95-й механізованій аеромобільній бригаді, що знаходиться у Житомирі. У 2003 році виконував миротворчу місію в Іраку. Там був командиром механізованої розвідроти на пропуску держкордону Ірану з Іраком. По поверненні на батьківщину Тарас Синюк продовжив службу командиром роти у Житомирі. Мала місце у житті чоловіка ще одна миротворча місія – 2007 рік – Косово. По її закінченні отримав подяку об'єднаного командування контингенту. Повернувшись додому, був призначений начальником штабу батальйону. А у 2013 році став уже командиром батальйону 95-ї бригади. У квітні цього року Тараса Синюка разом з його батальйоном направили у Херсон для участі в антитерористичній операції. Загинув наш славний земляк 3 червня у бою під Краматорськом. Терористи напали на колону сил АТО, яка прямувала з Ізюма в Слов'янськ. Розпочалася перестрілка, 13 людей поранили, одна людина загинула. Це якраз і був Тарас Синюк. Це вистріл снайпера, причому з такої снайперської гвинтівки, які наші бронежилети не витримують, це 12,7 або 14,5, скоріше за все. Командир високомобільних десантних військ України Олександр Швець спеціально приїхав у Коломию, аби провести в останню путь Тараса Синюка. Чимала делегація приїхала на похорон також з Одеського інституту сухопутних військ України та з Житомирської 95-ї бригади ВДВ. Тараса знав давно, ще зі старшого лейтенанта, коли був я командиром 95-ї бригади. Ну, досить така завжди була спокійна, врівновішена людина. І на перший погляд, він так сказати, якщо на перший погляд він враження не вражав, то після спілкування з ним, після його роботи, було зрозуміло, що це професіонал. Його ім'я навіки вписано буде не тільки тут, за місцем його народження, але і у всі високомобільно-десантні війська Збройних сил України. Дуже грамотним офіцером був. Дуже давно знав. Служили разом. Дуже шкода. Сльози наворачуються. Всіх жаль, правда? Коли з чоловіком дуже близько і довго служили. Ця людина була настільки професіональна в своєму житті, в своїй професії. Такі люди, на мою думку, рождаються, мабуть, одна на сотню. Грамотний офіцер, ну, весь давався своїй професії. З Кафедрального собору величезна похоронна процесія попрямувала додому Тараса Синюка. Під супровід духового оркестру труну несли побратими та вихованці Одеського інституту сухопутних військ аж на Франка 104.
І останній пункт призначення – центральне міське кладовище, що на вулиці Довбуша. Тараса Синюка похоронили на головній алеї, яка відтепер називатиметься Алеєю Слави. У героя залишилась молода дружина та дочка Єлизавета. Щиро співчуваємо рідним загиблого і пам'ятаємо, що Тарас віддав своє життя за кожного з нас. П'ятого, шостого і сьомого червня. У ці дні на всій території Коломийського району приспускають державний прапор України на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. Скасовано всі розважально-концертні заходи, спортивні змагання, внесено відповідні зміни до програм теле- і радіопередач. Про коригування діючого тарифу на послуги із захоронення твердих побутових відходів та послуги із утримання будинків і прибудинкових територій. Такі питання обговорювали члени виконавчого комітету. Розширене засідання провели у Палаці культури «Народний дім». Все для того, щоб якомога більше містян могли висловити свою думку з приводу підвищення цін. Засідання виконкому Коломийської міської ради перетворилося у громадські слухання. В принципі, з такою метою його й проводили не як завжди у ратуші, а у Народному домі. Коломийська влада пояснила, питання, які виносяться на порядок денний, стосуються кожної людини. На початку члени виконкому та громада обговорили питання фактичного підвищення тарифів на захоронення сміття та, як наслідок, здорожчання квартирної оплати. Люди, звісно, були проти таких дій, нарікали, ціни на усе зростають просто на очах, а тут ще й високі тарифи на комунальні послуги. Проте ці два питання більшістю голосів було схвалено. Тепер ми платитимемо на 3 копійки більше за кожний квадратний метр рідної домівки. Необхідність підняття тарифу захоронення є обов'язковою. Тільки за того, що ми правда з 8-го року 6 років її не коригували. Також на виконкомі прийняли рішення – в Коломию більше не звозитимуть і не захоронюватимуть сміття з усього району, як це роблять досі. Коломийський полігон – лише для відходів коломиян. Також актуальним залишається питання будівництва сміттєпереробного заводу. У нас для цього є все необхідне, окрім інвестора. І щоб перейти на європейський метр захоронення, на величезні інвестиції, це коштує дорожче, ніж сам завод. Найбільше очікували коломияни питання про підняття тарифів на воду. Інформація про можливе суттєве, фактичне 100% підвищення ціни обурило громаду. Люди нарікають, живемо на річці Прут, а платимо дорожче, ніж у Криму, де прісної води обмаль. Міський голова пояснює, підняття цін на газ, електроенергію, воду не в компетенції місцевого самоврядування. Такі рішення приймають у Києві на найвищому рівні. На засіданні виконкому пояснили, сім'ї, які платять більше як 15% сукупного доходу за комунальні послуги, будуть отримувати компенсацію від держави. А таких родин, кажуть у владі, 90%. Поки можемо порадіти, остаточно новий тариф ще не затверджений. Міський голова запропонував написати звернення від Коломийської громади прем'єр-міністру Арсенію Яценюку. Пояснити, що ми не задоволені новими цінами і попросити вжити інших не таких крайніх заходів, не піднімати тариф на воду в нашому місті. Компенсації перераховують на особисті рахунки громадян, а також зняти 20% податок на додану вартість з Коломийського водоканалу, адже це тягне за собою подорожчання його послуг. Влада компенсовуватиме українцям витрати на комунальні послуги. Сім'я повинна сплачувати 15% від сукупного доходу за воду, газ, світло та квартиру. Якщо сума вийде більшою, різницю поверне держава. Детальніше про механізм компенсації у сюжеті. Уряд України прийняв постанову про виплату компенсації за житлово-комунальні послуги. Це зумовлене суттєвим підвищенням тарифів в оплаті за газ, світло та воду. З 1 липня 2014 року Управління праці та соціального захисту населення прийматиме документи від громадян, на основі яких вони зможуть отримати ці компенсації. Доходять всі, хто є прописані, доходять за попередні 6 місяців. І то від команди з собою мати книжечки, щоб ми виписували.
Управління праці даватиме запити на всі комунальні організації щодо кожної сім'ї. Скільки в середньому було спожито послуг до підвищення тарифів і на яку суму зросте оплата після їх зростання. Тоді вираховуватиметься компенсація. Ця комунальна послуга надається на період з 2014 року по опалювальний період 2015 року. Значить, справи будуть формуватися на кожна особова буде справа, на кожну людину, де будуть відповідні документи. Оці компенсаційні виплати, яка вийде різниця за ці тарифи, значить, ми перераховуємо, кожен місяць будемо перераховувати житлово-комунальні організації на особовий рахунок людини. Компенсаційні виплати не будуть залежати від майнового стану людини, від того, скільки приміщень вона має, чи здає їх в оренду. Вона є власником, звідси має право на таке повернення фінансів. Є лише один нюанс. Якщо людина не буде сплачувати свою обов'язкову частку, яка їй повинна йти, значить комунальна організація повідомляє нас управління праці і ми призупиняємо. Так, якщо на субсидії, що якщо людина там встрила якісь доходи, передавалася людина, повертала ці кошти, тут у цій постанові пишеться, що компенсаційні ці виплати є безповоротні, тільки якщо людина не сплачує свою частку, ми призупиняємо. Офіційний Київ запевняє, 90% українців зможуть скористатися компенсаційними виплатами. Фактично ці 90% є малозабезпеченими родинами. Єдиний момент, щоб отримати ці кошти від держави, усі члени сім'ї, які на них претендують, повинні бути приписані в одному приміщенні. Ймовірно, не вдасться скористатися цією допомогою багатьом молодим родинам, яким доводиться орендувати помешкання, оскільки на власне вони грошей ще не заробили. Зросли тарифи на електроенергію. З 1 червня українці платитимуть за світло більше на 10-40%. Ціна залежить від обсягів споживання електроенергії. Про це йдеться у повідомленні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Максимальне зростання тарифів на електроенергію, що відпускається населенню, передбачається тільки для споживачів, які споживають понад 800 кВт в годину на місяць, пояснюють в НКРЕ. Тарифи підняли на основі постанови Кабміну від 21 травня 2014 року. У Нацкомісії пояснюють, що станом на 1 травня населення оплачує лише 24% фактичних витрат на виробництво, передачу та постачання електричної енергії. Різниця в тарифах для населення між встановленим та економічно обґрунтованим рівнями покривається всіма іншими непобутовими споживачами, зокрема бюджетними організаціями, сільськогосподарськими споживачами-виробниками, транспортом, промисловими споживачами тощо. У зв'язку з цим роздрібні тарифи на електричну енергію для непобутових споживачів України є фактично завищеними, унаслідок чого постійно збільшується кінцева ціна на всі їх товари та послуги. Підвищення тарифів на електроенергію для населення призведе до збільшення місячних витрат на оплату електроенергії кожним споживачем у таких розмірах за умови споживання в місяць. 50 кВт в годину на 1 гривню, 150 кВт в годину на 4 гривні, 300 кВт в годину на 12 гривень, 500 кВт в годину на 23 гривні, 800 кВт в годину на 40 гривень. Якщо українська сім'я споживатиме до 150 кВт в годину електричної енергії на місяць, то платитиме майже 31 копійку за 1 кВт в годину. Понад 150 до 800 – майже 42 копійки за кВт в годину. Понад 800 кВт в годину електричної енергії на місяць – гривню 34 копійки за 1 кВт. Для малозабезпечених споживачів обіцяють підвищити тарифи не більше, ніж на 10% за умови споживання до 150 кВт у годину. Куди зникає дорожній матеріал? Під час ремонту міських тротуарів та шляхів комунальники знімають бруківку, плитку і шашку. Потім, розповідають фахівці, шляховий настил планують використати для потреб наших доріг. Ремонтом коломийських доріг займається комунальне підприємство «Полігон Екологія». Власне, його працівники знімають уже начебто неліквідну плитку, шашку чи інший дорожній матеріал. Потім його привозять на свою територію. Тут і зберігають. Керівник запевняє, на усе є відповідні акти. Ніщо звідси не вивозять для приватних потреб. У нас на території дорожній матеріал, який, наприклад, який був в використанні. Це бевушний матеріал, який в основному ціни на нього немає. Але лишаємо на подвір'ю, тому що потрібно при ремонтах, при поточних ремонтах вулиць, десь потрібно поміняти, бо той, який прийшов негідність, треба викидати. І тому ми їх сюди завозимо тут, але складаємо акти на це, звичайно, що на зберігання.
Такий дорожній матеріал привезли сюди із вулиці Січових Стрільців. При ремонті дороги спеціалісти зняли шашку, яка була під асфальтом, оскільки їй нема потреби там бути. Щоб вирівняти дорогу, довелося її позбутися. От так само і з цією шашкою вийшло. Планували як? Це по Січових Стрільців на мості, там біля колишньої ткацької фабрики. Там вже було вибито і думали, що підняти її, зробити. Але коли той асфальт весь збили, виявилося, що там її не вистачає, ну, а більше її не було. То вирішили, що тоді? Взагалі її зняти, нормально заасфальтувати дорогу, щоб там було все. А шашку цю привезти сюди на подвір'я і тримати її для потреб, якщо в дальнішому буде. Бо є питання які, що шашки, що в нас доріг з шашками, що в нас у місті є багато, і під час ремонтів будуть використовувати це. Робили ремонт і на бульварі Лесі Українки. Тротуари там були вкриті тесаним піщаником. Його зняли і теж привезли на територію полігон «Екологія». То є наш піщаник, тесаний піщаник. То є, це базальтовий камінь, а то є піщаник. Його зараз оцінити неможливо, розумієте чи ні. Ну, бо це бувший матеріал. Це є він, воно ж не є так, знаєте, як новеньке, що це во. Там відколено, там це во. Це його перебирати треба одинаково. І коли будуть ці ремонти робити, його треба перебирати, подивитися, той, що добрий, піде у це, а той, що не добрий, піде, але так зняли і так все поставили і все. Колись дороги в Коломиї робили з доволі таки хорошого матеріалу, розповідає пан Волощук. Це, зокрема, довговічний базальт, тесаний піщаник, бруківка. Уже за радянських часів частину доріг заасфальтували. Проте весь знятий матеріал обов'язково знайде своє застосування, знову ж таки, на коломийських дорогах. Міст у Печеніжині таки буде. Пошкоджена стихією переправа у 2008-му почне пропускати транспорт 6 років по тому. Лише цього року на роботи було виділено понад 2 мільйони гривень. Планують до моста також зробити і дорогу, каже селищний голова Ігор Довірак. Ще зовсім недавно поняття Печеніжин і міст були практично фантастичними. Обласна рада раз по раз обіцяла зремонтувати цей міст, який знесла вода ще у 2008 році. І ось нарешті все практично зроблено. Планується, що міст запрацює вже найближчим часом. Півроку тому на мості почали роботи. Саме тоді у селищі були впевнені, що переправу скоро відкриють. Однак події в державі змінили ситуацію. І от тепер роботи по введенню в дію моста на завершальному етапі, каже селищний голова Ігор Довірак. Всі ми відчули весь цей дискомфорт, що бачимо, що завершується логічним завершенням, будівництвом моста. Звичайно, що в нашій державі багато негараздів, і бачачи, як люди працюють, я бачу, що фактично покриття, асфальтне покриття сьогодні мало би бути завершене, закінчене. Фахівці мали би довершити всі роботи по логічному завершенню цього будівництва моста. Бачу, в мене є письмова відповідь служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області, де вартість робіт по завершенню цього моста складає більше 2 мільйонів гривень. Роботи на мості йдуть вже кілька днів. За останні два на об'єкт завезли понад 10 вантажівок асфальту. Опікується мостом обласна рада. Зокрема, це питання на контролі у першого заступника голови обласного парламенту Олександра Левицько та депутата від округу Петра Книжука. Однак селищний голова хоче, щоб до моста зробили ще 200 метрів дороги. Тоді переправа буде мати добрий вигляд. Це є державного значення міст, все ж таки фінансує обласна рада, за що ми щиро вдячні печеніжинці і весь кут. Ну, щодо доріг, ну, і, власне, хотів би сказати, багато зусиль доклали як депутати, так і обранці. Петро Васильович Книжук до цього доклав зусиль, і Олександр Левицький. Дуже багато людей задіяно. Щодо цієї дороги, то я на вчорашнє до начальника автодоріг Івано-Франківської області, він мені пообіцяв, що фактично буде заготовлено. У найближчі два дні на мості встановлять поручні та впорядкують пішохідну зону. За кілька днів через міст рушать перші автівки. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». У другій частині випуску ви побачите. Гральним автоматам в Коломиї не місце. Члени військово-патріотичного об'єднання «Коломия-Центр» викривають підприємців, які заробляють гроші на незаконному бізнесі. Дороге материнство. За останні кілька місяців ціна на підгузки збільшилася на 50%, а за рік – взагалі на 60%. Пам'ятний знак встановили на могилах загиблих у роки Другої світової війни угорцям в Закрівцях. В Коломиї збиралися на зустріч члени громадського об'єднання «Ветеран міліції». Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій привітали журналістів області напередодні професійного свята.
Гральним автоматам в Коломиї не місце. Члени військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр» викривають підприємців, які заробляють гроші на незаконному бізнесі. Спочатку попереджають, потім беруться до конкретних дій і кажуть, хочуть спільно із правоохоронцями та коломиянами навести лад у нашому місті. Військово-патріотичне об'єднання «Коломия-центр» створене, аби підтримувати порядок у нашому місті. 200 місцевих чоловіків об'єдналися навколо спільної мети. Уже зробили перші кроки. Блокування автозаправок у зв'язку з повищенням цін на них. Оскільки був долар піднявся, ми розуміємо, що піднялася ціна на бензин. Долар упав, ціна на бензин, як ви бачите, не впала. Це була наша акція по блокуванню заправок. У середу ми провели акцію, попереджувальну акцію були по ігрових автоматах. Оскільки, ви знаєте, в Коломиї є дуже багато ігрових автоматів. І так, як нас були незрозуміли, чи, може, не хотіли зрозуміти, ми у п'ятницю поїхали і закрили один ігровий зал, це на автостанції. Незаконний бізнес поблизу автостанції в Коломиї процвітав. Багато людей залишали там зароблені гроші, переконує Сергій Алєксєєв. Члени «Коломия-центр» спільно із правоохоронцями вилучили гральні автомати, готівку та тимчасово закрили залу. Ми зайшли як прості ігроки. Ну, потім представляємося, хто ми такі є. І починаємо працювати. Викликаємо міліцію, викликаємо слідчих, і всі дії проводять слідчі. Дуже багато у Коломиї ігрових апаратів. Після цієї акції, як ми вилучили ігрові апарати, ми перевіряли остальні зали, вони були закриті. Ну, невідомо, чи надовго, але були закриті просто. Правоохоронці кажуть, лотерейні термінали, які там вилучили, пройдуть ретельну експертизу. Власне, вже за її результатами міліція зможе зробити висновок, чи законним був бізнес. Працівники Коломийського міськвідділу міліції спільно із громадськими активістами в одному із приміщень міста Коломиї виявили та вилучили 16 лотерейних терміналів. Зараз проводиться перевірка щодо законності функціонування даного закладу. Члени військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр» обіцяють цю справу не залишати. Будуть і далі очищати наше місто від негативних явищ. По нелегальному алкоголю, це, як народ привик казати, точки. І так з кошту всього, що є і наркотики в місті Коломия. Люди привикли жити ще старим часом. Вони не розуміють, що настав новий час, що треба мінятися. А для того, щоб усе змінити в Україні, треба насамперед змінити себе. До співпраці Коломийщини і Польщі долучилася медицина. Офіційна делегація медиків відвідала Вармінсько-Мазурське воєводство. Приїхали з-за кордону фтизіопульмонологи не з порожніми руками. Вони отримали новий ЕКГ-апарат. Далі подарунки будуть вагомішими, запевняють представники влади району. Напередодні Дня медика тубдиспансер отримав подарунок від польських колег. Це новий апарат ОКГ. Також фтизіопульмонологи мають тепер і нову медичну сумку з медикаментами. Голова районної ради Богдан Болюк каже, що це лише початок допомоги для коломийських медиків. Ми поїхали у складі тепер делегації головного лікаря тублікарні і завідуючого відділу лікарні. І мали можливість переконатися, як в якому стані є заклади, як лікуються, і саме основне, яка матеріально-технічна база цих закладів. Звичайно, рівень лікування і рівень кваліфікації абсолютно у нас не гірший, як там. І лікування дійсно проводиться ідентично. Але то, що ми побачили рівень матеріальної бази, це, знаєте, так виглядає, що ми відстаємо на 50-100 років. Серед учасників делегації була і Марія Коломийчук, завідуюча фтизіопульмонологічним відділенням. Вона розповіла, що рівень обладнання у польських колег значно вищий, ніж в Україні. А от щодо професійності, то тут наші лікарі не поступаються полякам. Там дуже на високому рівні діагностична служба. У процесі лікування я особливо дивилася свою ділянку роботи противотуберкульозну. Процес лікування, тактика лікування по категоріях так само, бо ми працюємо по європейським стандартам. Лікування одне і те саме. Навіть я можу сказати, що в нас лікування на щабель вище. Вони там дають тільки препарати першого, другого ряду, а в нас дається гепатопротектори, десенсибілізуючі, вітамінотерапія. Незабаром у тубдиспансері з'явиться бронхоскоп. Його вартість понад 20 тисяч євро. А ще до кінця року заклад може отримати карету швидкої допомоги. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подієнтика».
Дороге материнство. За останні кілька місяців ціна на підгузки збільшилася на 50%, а за рік взагалі на 60%. Якщо раніше молода мама витрачала на памперси в середньому 300 гривень, то зараз ця сума у місяць становить 500. Експерти зазначають, що ціни різко зросли після того, як лікарські засоби та вироби медичного призначення, до яких і входять підгузки, обклали 7% податком. Чому Україні, де борються із демографічною кризою, так дорого бути мамою, з'ясовувала Віталія Васильчук. Мамою бути дорого. В країні, де бореться із демографічною кризою, впродовж останніх місяців різко збільшилася ціна на підгузники, дитяче харчування та інші товари. До прикладу, підгузники. Продавці кажуть, ціна на них збільшується регулярно, практично щотижня. Приблизно 2 місяці тому ціна на отакі памперси Хеппі була 130 гривень. Зараз одна штука коштує 2,50, якщо ж мама хоче придбати цілу упаковку, то їй доведеться заплатити 155 гривень. Бензин подорожчав приблизно на 5-6 гривень, хліб на гривню, памперси на 60. От мене, як молоду маму, цікавить, у них що, стали додавати золото? Дорожчає долар, дорожчують памперси, як і все в нашій країні. Особливо відчутно ціна підвищилася за останні кілька місяців, кажуть підприємці. Експерти ж зазначають, що ціни різко зросли після того, відколи на лікарські засоби та вироби медичного призначення, до яких і входять підгузки, наклали 7% податок. У порівнянні з минулим роком ціни зросли на 60%. Те саме стосується і дитячого харчування. Продавці кажуть, тільки за останній місяць ціна на дитяче харчування збільшилася приблизно від 3 до 10 гривень. До прикладу, чаї коштували в середньому 42 гривні, зараз майже 50. Нутрилон, дитяче харчування, збільшилася ціна на 6 гривень. Ще одне, отаке для маленьких діток, було 160, зараз ціна 170 гривень. І так далі. В принципі, всі товари зросли у цінах. Якщо на гігієнічні серветки приблизно ціна така ж сама, то на одноразові пеленки, які були ще місяць тому за 5 гривень, ціна зараз 7 гривень. Економія змушує матерів швидше привчати дитину до горшка. До слова, ціна на них не зросла. Погоджується з цим і Наталія Лазарук. Каже, старається сина Любомира менше вдягати у підгузки, а щомісячна допомога, яку держава виділяє на дитину, з кожним разом стає все менш помітною. Останній раз я брала велику упаковочку, платила 145, на даний момент 200 гривень. Останній раз, я вважаю, що це дуже значно подорожчало. Стараємося більше без памперсів ходити, вже так на ніч гуляти. Інакшого виходу не маємо. Не вистачає, тому що харчування дитині, самі розумієте. Не вистачає, але мусимо викручуватися. А ще коломийські мами переконані, грудне вигодовування – це не лише здорово, але й економно. Віта Мельничук з донечкою Іринкою кажуть, що особливо ціни зросли на ліки. Ми користувалися Хагіс для дівчаток, тепер перейшли на Хагіс класичні. Не трошки дешевші, але трошки тим користуємося. Ну, якщо би ще не хворіла, то би було добре. 41 тисяча гривень – саме такою буде сума допомоги матерям, які народили дітей із 1 липня. Управління праці та соціального захисту кажуть, що поки немає механізму, як саме виплачуватимуть цю допомогу. Також поки невідомо, чи нововведення стосуватимуться матерів, які народили дитину після 1 липня, а чи всіх, які отримують допомогу від держави на дітей. В управлінні праці та соціального захисту населення кажуть, що до кінця червня обов'язково поінформують усіх жінок щодо усіх нововведень. А поки мамам та дітям варто затягнути паски та перейти у економний режим. Адже за прогнозами, найближчим часом ціни на товари для ваших кровинок точно не впадуть. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК. Пам'ятний знак встановили на могилах загиблих у роки Другої світової війни угорцям в Закрівцях на Коломийщині. На церемонію приїхали представники влади Івано-Франківщини, угорські високопосадовці, дипломати та рідні похованих у цьому невеликому прикарпатському селі. У роки Другої світової війни в Закрівцях знаходився шпиталь першої угорської армії. Тут знайшли свій останній пристанівок майже 60 мадярських військовослужбовців. Про це згадує місцева мешканка, яка на власні очі бачила, як хоронили загиблих. Всіх хлопців я би пізнала, вони всі то погинули, то шанси були. Якщо війти від нас, всіх забрали сюди, в Закрівці, бо ми не жили тут. А вони були у мене, бо то були великі хати німецькі, а нас додуть чекати дорогу. Та й вони в нас були, а то близько, я до них ходила, вони мені цукерки надавали, вони мені все давали, бо то діти у нас були, а тата не було, все на війну. Але вони прийдуть і кажуть, принеси нам косиць, ми дамо тут цукерків, я піду на ломню свербивусу, таку велику не поставить у мене там на стіл. Всіх, я всіх хлопців тих знаю, всіх.
І я так ділую, бо тут коли дивлюся, вправіся у нас коло того, коло церкви, а вони всі тут поховані. Всі хлопці поховані тут. Ще у 2012 році угорський уряд звернувся до Торговецького сільського голови Северина Мандзюка з проханням встановити пам'ятний знак на місці поховання солдатів 10-го піхотного полку із Сольнока та 19-го із Бекечбаша. Віт із задоволенням погодився, і роботи у закрівцях розпочалися. Долучився до цього також і голова районної ради. Сьогодні ми перебуваємо на дійсно величному і історичному святі. Сьогодні наше маленьке село стає на крок ближчим до Європи. І це відкриття цього пам'ятного знаку, я надіюсь, покладе нашій співпраці з Угорщиною, з містом Сольнок. Дякуючи цим людям, які мешкають в цьому селі, які зберегли пам'ять і змогли розказати ту правду, яка діялася в ті часи. Європа зробила правильні висновки з уроків Другої світової війни. Вона зрозуміла, що краще економічно жити, працювати, спілкуватися спокійно, їздити один до одного в гості. Це дасть великі і кращі плоди, ніж воювати одні з одному. І так був створений Євросоюз. На урочисте відкриття прибули представники Міністерства оборони Угорщини. Також віддати данину пам'яті прибули і два генеральні консули. Один із них, Йожеф Бачкає, зазначив, що в Україні такі пам'ятні знаки встановлені не лише на Заході. Є поховання угорців також і на Сході, в Луганщині. Він щиро подякував місцевим мешканцям за турботу про загиблих мадярських солдатів та офіцерів. Серте Україна або ніж Магярországон. Кедетлен кілометр ковеккінт. По всій Україні та Угорщині стоять позначені або навіть і не позначені кладовища та могили, як жорстокі кілометрові знаки, як нагадування про українські та угорські солдати, які у першій або в другій світових війнах воювали на одній стороні або проти один одного, покірно виконуючи накази та завдання, жертвуючи своїм життям та своїм майбутнім. В могилах під хрестами, під мармурами та бетонними нагородними пам'ятниками і в українській, і в угорській землі сплять вічним сном, як ідентифіковані, так і невідомі солдати. Разом із нашими українськими друзями, братами та сестрами сьогодні ми зібрались для того, щоб відкрити пам'ятник, покласти віни, шанувати пам'ять. Шановуємо пам'ять угорських батьків, синів, вчителів, господарів, простих робочих солдатів, які полягали у тутешніх боях. Сьогодні, на початку 21-го століття, тут у безпосередньому сусідстві Угорщини, в багатьох українських містах та селах знову дзвонять дзвони по солдатам, що полягали у боях. І поховані тут, в цьому кладовищі або в інших областях України. На освячення могили прибули представники духовенства, службу праву митрополит Галицький Андрій. Разом із ним читали літургію також греко- та римокатолицькі, а ще протестантські пастори. Olasz igazak megnyugszanak. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz. A Prédikátorok könyvének a harmadik fejezetéből így szól hozzánk Istenek szent igéje. На урочистості приїхали представники обласної влади, серед запрошених і почесний консул Угорщини Івано-Франківську Василь Вишиванюк. Представники влади та родичі загиблих поклали вінки та квіти до монументів. Опісля відправи біля церкви всі відвідали ще й кладовище. Там і досі знаходяться 6 могил угорців. Із закрівців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». В Коломиї збиралися на зустріч члени громадського об'єднання «Ветеран міліції». Переобрали голову та складали плани на подальшу роботу. Хто очолив організацію та над чим працюватимуть міліцейські пенсіонери, розкаже Галина Досин. Михайло Стражник в органах відслужив більше 30 років. Від молодшого лейтенанта дійшов до полковника вже на посаді начальника управління ВДСБС області. Тепер на останньому засіданні його кандидатуру обрали. І чоловік очолив Коломийське громадське об'єднання «Ветеран міліції». На цій посаді змінив Михайла Мартинюка, який створив цю ветеранську організацію 10 років тому і тепер має звання почесного голови.
Ми на сьогоднішній день вибрали двох співголів. Це є Драганчук Василь Дмитрович, він буде відповідати за місто, і Мельничук Степан Васильович, він буде відповідати за район. Обрано також, ну не обрано, а є на сьогоднішній день, ми будемо перебирати ще якраз раду. Рада складає 15 чоловік. Також вибрали ревізійну комісію з трьох чоловік, які будуть контролювати наші членські внески. Дані керівні органи вибрані на 6 років, згідно нашого статуту. Коломийське громадське об'єднання «Ветеран міліції» створене 10 років тому і було у складі обласної організації. З жовтня 2010-го стало самостійною одиницею зі власним статутом. Налічує 200 членів – це пенсіонери та ветерани ОМВС. Серед основних завдань об'єднання – покращення співпраці з особовим складом місцевого відділку та виховання патріотизму сучасних співробітників міліції. Працівникам міліції це є 24-25 років, це є середній вік. Колись ми, коли починали працювати, то у нас було і працівники, які мали 40 років стажу, і 20 років. На сьогоднішній день все це самовіддано дали на відкуп самим молодим працівникам. Вчити нема кому. Ми беремося за те, щоб рекомендувати того чи іншого працівника в міліцію і, значить, уже за нього нести відповідальність. Саме тому пенсіонери пропонують відновити інститут наставництва. Щоб за кожним працівником, молодим працівником, був закріплений ветеран органів внутрішніх справ. Ну і далі формування нової генерації працівників органів внутрішніх справ, які повинні змінити, по-перше, думку населення по відношенню про міліцію, покращити її імідж. І на цьому етапі головна наша діяльність спрямована на підбір, розстановку і професійне патріотичне виховання особового складу. А ще коломийські міліцейські пенсіонери відгукнулися на звернення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який закликав ветеранів МВС допомогти у формуванні керівництва міліції. Ми, наприклад, ветерани схвалюємо дії керівництва МВД, особисто міністра Арсена Авакова, спрямовані на збереження територіальної цілісності України, миру і спокою громадян. Ну і також підготовлено проєкт меморандуму про співпрацю між громадськими організаціями, так як наша громадська організація «Ветеран міліції» і керівництвом правоохоронного відомства, де будуть викладено напрями двосторонньої діяльності. Відтепер об'єднання має запрацювати активніше, переконаний Михайло Стражник. Для цього проводитимуть регулярні зустрічі та збори. Мають приміщення на вулиці Театральній. Кожний зрозуміє, що дійсно цього треба. Ви подивіться, наприклад, беремо другі структури, другі громадські такі організації, у які вони не працюють. І люди віддані самі до себе, самі по собі. А коли до нього приходиш, о, мене згадали, значить є організація, яка працює і яка згадує про своїх ветеранів. І дякує їй за ту роботу, яка була проведена і яку вона колись проводила. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій привітали журналістів області напередодні професійного свята. Така зустріч вже стала традиційною для Прикарпаття. Рятувальники відзвітували перед журналістами та подякували їм за співпрацю. Зустріли в Івано-Франківську журналістів за доброю українською традицією троїсті музики. Далі рятувальники привітали всіх акулпера із професійним святом та подякували за співпрацю. В Україні щорічно виникають тисячі надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, внаслідок яких гине велика кількість людей, а матеріальні збитки сягають кількох мільярдів гривень. Нині в багатьох областях України у зв'язку з небезпечними природними явищами, аваріями і катастрофами обстановка характеризується як дуже складна. Тенденція зростання кількості природних і особливо техногенних надзвичайних ситуацій, вагомість наслідків об'єктивно примушують розглядати їх як серйозну загрозу безпеці окремої людини, суспільства та навколишнього середовища. Рятувальники розповіли про розширення інфраструктури установи. Професіоналам допомагатимуть добровільні пожежні дружини. Таких загонів в області є вже 23. Також у області створено спеціальний підрозділ «Чотирилапих». Собаки допомагають рятувальникам знайти людей у зруйнованих будівлях, у лісі чи горах. Кінологи провели цікаві показові виступи. Вони, основна їхня функція – це є пошук потерпілих в техногенному завалі, пошук потерпілих в лісосмузі, в лісі, в горах, в лавинах.
Ось. Значить, у нас на сьогоднішній день 4 породи собак. Основна з них – це німецька вівчарка. Є в нас, значить, в штаті бельгійська вівчарка Малінуа. Є в нас ротвейлер. І є в нас лабрадорчик. В нас, взагалі-то, у кінологів є таке поняття, що поганих собак не буває. Розумієте, є погані хазяїва, є погані кінологи, які не можуть собаку навчити, пояснити і, будемо так говорити, дати то, що вона робити має. Щоб краяни не лякалися цих собачок, це собаки-рятувальники, і вони тільки надають допомогу, вони не можуть зашкодити людині. Ми їхню агресію погашаємо. У підрозділі є 7 собак. Вони вміють здійснювати не лише пошукову роботу, але й виконувати основне завдання міліцейських собак – затримувати злочинців. До слова, журналісти з нагоди свята до Національної спілки журналістів України прийняли начальника управління ДСНС Івано-Франківській області Володимира Чернецького та керівника прес-центру установи в області Христину Перцович. З Івано-Франківська Ольга Гереджук, Сергій Угрин для телеканалу НТК. У третій частині випуску ви побачите. В Коломиї знову прибули мощі великомученика і цілителя Пантелеймона. Дитячий колектив «Струмочок Покуття» Гвіздецької школи мистецтв повернувся із Польщі. Після співу душі в Коломиї вперше відбувся фестиваль церковних хорів. Туристичний сезон в нашому місті розпочався, щоправда, не так активно, як минулими роками, розповідають місцеві туроператори. В Коломиї знову прибули мощі великомученика і цілителя Пантелеймона. Православна святиня відтепер на постійній основі буде зберігатися у кафедральному соборі Преображення Господнього, що на вулиці Мазепи. Чудотворні мощі у столиці Покуття зустрічали зі всіма почестями. З цієї нагоди відбулася урочиста божественна літургія. Великомученик Пантелеймон шанується у православній церкві як грізний святий покровитель воїнів. Цей бік шанування розкриває його перше ім'я – Пантелеон, що означає «у всьому лев». Друге ім'я, дане при хрещенні Пантелеймон, означає «всемилостивий» і показує його як великомученика та цілителя. На іконах святий Пантелеймон зображений юнаком в червоному вбранні зі скринькою в лівій і ложечкою в правій руці, як лікар-благодійник. Святитель Пантелеймон найбільше відзначився тим, що він оздоровляв людей без усякої ліків, а тільки молитвою. І вимагав від людей заплати тільки єдиної, щоб увірували у єдиного Господа, який подав їм зцілення. Так само і сьогодні церква закликає, щоб кожен, хто буде прибігати до Пантелеймона, прибігав із молитвою і увірував у Господа, і Господь задовольнить усі прохання, хто буде звертатися до нього. До святого Пантелеймона звертаються у молитві від недугу душевного і тілесного. Ім'я великомученика також згадують при звершенні таїнства соборування, освяченні води і у молитві за немічного хворого. Люди моляться найбільше про зцілення, просячи здоров'я як для своєї душі, так особливо і для оздоровлення свого тіла. Оскільки святий Пантелеймон ще за земного життя по молитві своїй оздоровляв недужих від різних невиліковних хворіб, так само і після смерті не полишає своїх вірних християн без своєї опіки. За молитвою люди отримують зцілення. З часу, відколи мощі чудотворця Пантелеймона перебувають на Прикарпатті, теж уже є багато випадків зцілення, розповідає отець Тарас Мойсюк. Останнє із свідчень є, що дівчинка, яка почала втрачати зір, щиро молилася перед цією іконою і отримала допомогу, почала краще бачити і вже готувалася до операції на лікування від зору. Але по милості Божій святитель Пантелеймон вислухав її молитву і є свідчення того, що вона зцілилася від своєї недуги, почала краще бачити і лікарі засвідчили, що вона повністю є здорова.
Мощі великомученика Пантелеймона об'їхали понад 200 парафій Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Була святиня і в церквах інших конфесій. Тепер частинки тіла святого знову у Коломиї. З цієї нагоди Любов Бежук, директор місцевої третьої школи, привела у собор своїх вихованців. Ми привели сьогодні дітей третьої школи, наших учнів, які вже вийшли на канікули, але ще мають практику і приходять до школи, займаються в гуртках, у таборі перебувають. Привели з тою метою, щоб вони розвивалися не тільки фізично, розумово, але й духовно. Маємо таку щасливу нагоду сьогодні відвідати і прикластися до мощей святого Пантелеймона Цілителя, якого, напевно, практикуючі християни вже дуже добре знають, і ми хотіли до цього долучити наших дітей. Для самих школярів така незвичайна екскурсія цікава і пізнавальна. Діти хоч у церкву ходять, проте не всі знають про чудодійність мощей. Ми прийшли через те, щоб згадати про Бога, що Він є, і щоб не вкоювати більше ніяких гріхів, і щоб покаятися перед Богом. Святий великомученик Пантелеймон творив дива за життя. Свою справу продовжує і по смерті. Мощі Цілителя тепер весь час будуть перебувати у Кафедральному соборі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК». Дитячий колектив «Струмочок покуття» Гвіздецької школи мистецтв повернувся із Польщі. Діти виступали на щорічних днях української культури, які організовує об'єднання українців у Щецині. Це свято має на меті допомогти сформувати позитивний імідж України серед поляків, привернути їхню увагу до багатої духовної спадщини українців, кажуть у товаристві. Окрім гвіздецьких скрипалів, на щецинській сцені виступали колективи з Києва, Луцька і Закарпаття. Поряд функціонувало містечко українських митців, були там і майстри з Коломийщини. Побувала у Західно-Поморському воєводстві Польщі і бачила там українське свято Тамара Приходько. Це свято ось уже 18-й рік поспіль організовує Товариство українців у Польщі. Воно відбувається у замку князів Поморських у місті Щецін. До речі, саме тут народилася російська імператриця Катерина ІІ, за наказом якої було зруйновано козацьку державу Запорізьку Січ. Тепер у цьому замку тріумфує українська культура. Хай лише три дні, але щороку тут лунає українська пісня, милує око вишивка і звучить українська мова. Усе це завдяки ентузіастам, членам Щецінського відділення об'єднання українців у Польщі, яке очолює етнічний українець Іван Сирник. Його родину переселили на північ Польщі під час операції «Вісла». Зберегти українську ідентичність, світогляд, культуру і релігію – то є головне завдання очолюваного ним товариства і днів української культури. Хочемо всім показати велику культуру України, багату культуру України – це всіх районів. В тому році чуд менше буде, але так як до того року було, то від Західної України через Північну Україну, Південну Україну, аж до Східної України. А мріємо, щоб показати всю Україну. Так ще склало, що в тому році маємо з тим проблеми, справи в Україні. По-різному бувають, Східна Україна проливає кров. Отже, в тому році Східної України в нас немає. Може за рік, і дай Боже за рік, напевно, буде Східна Україна. Це є свято передовсім для поляків. Свято, яке готуємо для поляків, щоб їм показати велич нашої культури. Щоб в них не була тільки уява борщу українського, сала, шаровари, козака, а щоб вони щось більше винесли звідси і щоб щось більше їм показати. Отже, збагачуємо з року на рік, і різні виставки, приїжджають театри до нас, приїжджають філхармонічні оркестри до нас. Так що різні жанри, різну культуру показуємо, але культура України є велика, незбагнена. Урочисто відкривали Дні української культури саме наші гвіздецькі діти. Колектив «Струмочок покуття» вперше виступає за кордоном. Готувалися, спеціально шили костюми, підбирали репертуар. Сьогодні гвіздецька школа мистецтв вперше презентує в Європі, можна сказати, свої досягнення, ті, які ми показували на наших теренах, в нашій державі. І, власне,
діти з великим захопленням цю поїздку сприйняли. Було залучено батьків максимально і спонсорів. І хотілося відзначити десь тут допомогу батьків, допомогу Іванішина Василя Михайловича, як мецената нашого колективу. І воно є відрадно, і ми радіємо, що ми маємо тих людей, які підтримують мистецтво. І надіємося, що не тільки місто Щецин буде, а й інші міста Європи, Гвіздецька школа мистецтв буде підкоряти. Сьогодні ми привезли твори насамперед нашого українського композитора Лисаковського «Думи мої», вальс Михайла Тимофієва «Нашого земляка», «Чарівний край», також Баха, фрагмент селянської кантати. Ми всі дуже під таким враженням, дуже гарним. А, звичайно, ми хвилюємося, всі хвилюємося, бо ми представляємо нашу Україну і ми маємо гідно це зробити. Маленьким скрипалям аплодувало поважне товариство. Консули з 8 європейських країн, влада Щецина та Західного Помор'я, наш консул у Гданську Мирон Янків. Я завжди з таким великим шаном приймаю запрошення пана Івана бути обіцяне на днях української культури в Щецині. То дуже символічно, що на берегу ріки Одер, на заході польський, можемо бачити великодні культуру українську з різних частин України, з полудня, зі сходу, з заходу України. І дійсно бачимо тут в замку Ксьонжонд Поморський ту пінну культуру України. Свято української культури у Щецині тривало 3 дні. Окрім виступів колективів, організатори запросили поляків на дегустацію українського борщу та свято до Дня захисту дітей. Але про це завтра. Слід зауважити, що об'єднання українців у Щецині готує не лише фестиваль української культури. Нещодавно 200 дітей, в тому числі із Коломийщини, отримали подарунки. Також влітку 120 дітей з України відпочиватимуть у Щецині на Балтійському морі. Ними теж опікуватиметься українське товариство. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк із Польщі, спеціально для новин телеканалу НТК. Після співу душі в Коломиї вперше відбувся фестиваль церковних хорів. Організувала його Коломийська єпархія Української православної церкви Київського патріархату. Своє духовне мистецтво презентували колективи з 4 районів Івано-Франківщини. Фестиваль церковних хорів – ініціатива єпископа Коломийського і Косівського владики Юліана Гатали. У столиці Покуття архієрей зібрав 14 колективів з Коломийського, Городенківського, Косівського і Надвірнянського районів. Свої духовні музичні надбання вони презентували у міському палаті культури. Цим фестивалем ми хочемо піднести рівень церковного співу, привернути увагу все-таки людей до того, щоб вони брали активнішу участь в богослужіннях. Я думаю, що завдяки тому, що вони будуть співати в себе на парафіях, в своїх храмах, в хорах, тим самим будуть прикрашати і богослужіння, і будуть брати в ньому активну участь. Всі учасники представляють Українську православну церкву Київського патріархату. У майбутньому владика Юліан планує розширити дійство і залучити до участі інші релігійні конфесії. Ми дуже сподіваємося, що цей фестиваль стане традиційним. До нього буде залучено набагато більше хорових колективів, не тільки однієї конфесії, нехай це буде масштабний, загальний. Фестиваль церковних хорів зібрав не лише мешканців Коломиї, але й численних гостей з інших міст та сіл Прикарпаття. Поки одні насолоджувалися хоровим різноманіттям, інші милувалися виставкою богослужбових рис ручної роботи. Оригінальні облачення представили у фойє Народного дому. По завершенні дійства владика відзначив всіх учасників дипломами лауреатів. Також спеціальні подяки отримали люди, які долучилися до організації фестивалю. Дякую
Туристичний сезон в Коломиї розпочався, щоправда, не так активно, як минулими роками, розповідають місцеві туроператори. Ситуація в державі вплинула на вибір курортів та цінову політику. Зараз коломияни замовляють в основному бюджетні тури. Де можна відпочити цього літа та скільки це коштуватиме, дізнавалася Галина Досин. Деякі коломийські туроператори перших туристів відправили на відпочинок вже у кінці травня. Кажуть, офіційно туристичний період у писанковому місті розпочався. Від минулого року сезон дещо відрізняється. Зважаючи на ситуацію в державі, коломияни не бронювали квитки наперед. А ті, що зараз замовляють відпочинок, віддають перевагу економним пропозиціям. Якщо минулого року це частково був Крим, то цьогоріч – болгарські курорти. Раннє бронювання трошки нас засмутило, оскільки туристи наперед боялися, зважаючи на ситуацію, яка вклалася в нас в державі. Але на даний момент ситуація вирівнюється, більше туристи бронюють вже такі бюджетні тури. Бюджетний – це йде Болгарія, тобто для нас. І скільки зручно вона розташована від нас. Найкомфортніший сезон Болгарії починається, оскільки вже там так погода стабілізується, це десь з 16 червня, відповідно, і до 25 серпня. У турагентстві кажуть, одна людина у Болгарії за 4 тисячі гривень може відпочити 8 днів у хорошому готелі зі сніданком. Це з дорогою та з візою. Для коломиян залишаються актуальними поїздки в Туреччину чи Єгипет, які цього року трохи здорожчали. Але люди теж шукають там дешевші варіанти. А для тих, хто має трохи більшу фінансову можливість, можуть запропонувати новинки. Зараз тут є такий новий напрямок, як Албанія. Є можливість як і автобусом, так і авіаперелітом. Авіаперліт здійснити до Албанії. Досить хороша, тобто країна як нова, теж відпочинок є не досить дорогим, відповідно, хороші пляжі, хороші умови проживання і відпочинку надають албанці, тобто розвивається не зараз туристичний сервіс. Незважаючи на ситуацію в державі, деякі оператори пропонують відпочинок і в рідній Україні. В місті Очакові Миколаївської області відпочинок можна відпочити за 1450 гривень на 10 днів з трьохразовим харчуванням. Серед екзотичних турів, які замовляють коломияни, це, наприклад, карнавал у Ріо-де-Жанейро, тури у Китай, Шрі-Ланку, на Тайвань. Але стара добра Болгарія все ж таки чи не на першому місці. Я був у Болгарії минулого року влітку. І враження? Відносно Криму, по-перше, дешевше, по-друге, чистота, якість, задоволений просто. У Криму поза того року не аж так сподобалось відносно Болгарії. Щойно приїхав з одної відпустки, зараз безпосередньо їду до власне, така, замовляти пісню хочу. Ну, привітання, в мене батькові 60 років, має бути на днях. Коломиян Сергія та Олю ми зустріли неподалік від туристичного агентства. Минулого року молоді люди вже відпочивали за кордоном. Все сподобалося, тому цього року напрямок теж у Європу. Ми того року автобусний тур у Венеція, Ніцца, Кани, ну, дуже гарно відпочили, Монако. Які у вас плани на це літо? Грецію відвідати. Греція, ми взагалі-то думали острів Закінф, але на нього дуже сполучення, треба довго летіти. Ми хочемо... Через Москву або з Будапешту, ну, дуже багато часу вибрали тратити Кріт на дорогу. Багато коломиян – прихильники спокійного відпочинку у Карпатах або ж на власній дачі, а ще на пруті та місцевих озерах. Галина Досин, Сергій Грицак, події НТК. З 1 червня розпочалася табірна зміна у Прикарпатських Зорях. До Слободи на відпочинок приїхали майже 100 хлопчаків та дівчат зі всієї Івано-Франківщини. Урочисте відкриття провели 4 червня. На захід запросили представників влади. Побував там і наш кореспондент Богдан Малецький. У 2014 році виповнилося 36 років, як табором «Прикарпатські зорі» опікується родина Прокопових. У 2008-му директором стала Марія Олексіївна. На святі, однак, через хворобу вона не була, а от засновник табору Василь Прокопів впевнений, що кожна дитина, яка приїхала до Слободи, повернеться додому із бажанням ще раз побувати у цьому чудовому карпатському краї. Безперечно, що з якимсь таким маленьким хвилюванням сьогодні я виступаю перед вами, буде сьогодні моя присутність сьогодні повертає мене в ту давнину, в той час, коли ми вперше відкривали цей оздоровчий заклад. За той час багато пройшло, багато оздоровлення, дітей оздоровлено в цьому таборі. Це десятки тисяч дітей, які поправили своє здоров'я, набрали сили і приступали до нового навчального року. Це десятки усміхнених облич, які знаходили себе в цьому таборі,
у різних гурткових роботах. Потрапити до табору – справа нелегка. На всі табірні зміни путівки практично розкуплені. Відпочивають у прикарпатських зорях діти не лише з Коломийщини. Планується приїзд школярів із інших регіонів. Були роки, коли у Слободі відпочивали діти з-за кордону. Однак, як каже заступник голови райдержадміністрації Роман Підлужний, головне завдання – оздоровити саме своїх дітей. Я вітаю вас з відкриттям і з початком зміни, яка відбудеться в цьому таборі. Довго чекали ви цього моменту. І нарешті цей час прийшов, коли ви приїхали в табір на відпочинок. Кажуть, що відпочинок – це не означає, що прийти і нічого не робити. Відпочинок – це зміна форми праці, зміна виду роботи. Я сподіваюся, що в таборі ви займетесь іншими справами. Будете займатися самодіяльністю, туризмом, будете займатися спортивними вправами і набиратись здоров'я. На урочистому відкритті діти демонстрували свою майстерність. Вони всі відзначили, що у Слободі їм до вподоби, тому хотіли б ще раз повернутися сюди. Я вже знайшла своїх нових друзів, мені дуже весело і приємно. Приїжджайте сюди, тут дуже весело, тут ви, от, знаєте, як дуже відчуєте цей смак, цей відпочинку. Тут екскурсії, ми йдемо дуже далеко в ліс, відпочиваємо гарно нам, дуже весело. Порізнялися й вожаті. Вони були у національних строях. Підняли над табором і три стяги – державної української, повстанської армії та Євросоюзу. А по закінченні лінійки відбувся святковий концерт. На ньому виступали хлопчаки та дівчатка, які лише три дні тому приїхали до гірського села. Зі Слободи Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». І на цьому у нас все. Більше інформації знайдете на сайті ntktv.ua. Гарних вам вихідних, до зустрічі, хай щастить!